Слухай радіо. Живи з поступом. Говорить Самбір, вас вітає радіоредакція «Поступ» і Оксана Коваль на хвилі місцевого мовлення. Знову музична новинка і не вперше від наших друзів із Моршина. Музикант, виконавець, продюсер, керівник об'єднання творчої молоді із вадами зору «Наш світ» Тарас Мільчаковський із нами на телефонному зв'язку у ці святкові дні. Пане Тарасе, вітаємо вас на зв'язку із слухачами радіо «Поступ». Дай Боже здоров'я всім слухачам, всім замбірчанам. Великий привіт, велике вітання. Слава Україні зі святами, з Днем Державного Прапора, з Днем Незалежності, з нашими великими святами. Знаю, пане Тарасе, що маєте позитивні такі прогресивні зміни. Запрацювала у Моршині ваша студія, маєте можливість писати нові пісні, поділіться із нашими радіослухачами. Так, ми відкрили такий імпровізований центр творчості, студія творчості Моршин Рекордс. Вона працює буквально 2 місяці, але є дійсно, як ви кажете, трохи напрацювання, бо хочемо мати щось своє, тому що зараз до Львова дуже не наїздишся з цінами на пальне. І, ну, слава Богу, допомогли деякі друзі, меценати. Влада, на жаль, іменно Моршинська не долучилася до того, а от меценати, наші друзі, партнери, помогли з орендою приміщення, воно знаходиться на території санаторію Моршинського. І взагалі просто наші небайдужі колеги помогли з обладнанням і так далі. Які музичні новинки можете презентувати сьогодні нашим радіослухачам? Ми підготували і зараз будемо презентувати пісню. Це така старовинна пісня українська, козацька «Коли до війська йдеш». Ми зробили її свою версію, взяли фонограму, іншу обновили, ну і я записав своїм голосом. Ну, пісня вийшла, як на мене, на мою думку, і думку моїх друзів, досить така непогана. Ось я думаю, що слухачам вона, як то кажуть, зайде. Тим більше ми до свята зараз будемо презентувати відеокліп, який дознімається, вже він там монтується фактично. От, і в принципі, такий варіант, таке привітання до Дня Незалежності від команди «Наш світ». Які ще новини маєте цікаві? Ну, у нас буде зараз фестиваль, такий «Стрій Органік Фест» і «День міста». 27-28 числа будемо там, ми долучені до цього процесу, будемо там виступати, будуть наші учасники, наші молоді виконавці, наші дитячі один колектив, які ми допомагаємо. Ну, це, власне кажучи, щодо закінчення літа. Ну, а осінь, як то кажуть, показує, подивимося, що там буде по ситуації, головне, щоб було мирно, а далі ми готові працювати. Дякую вам за музичну новинку, яку ми сьогодні презентуємо радіослухачам. Дякую вам, друзі. Ще раз зі святами. Вірте в свої сили, вірте в Україну. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Отже, сьогодні слухачі радіо «Поступ» мають можливість почути одну із старовинних пісень у виконанні керівника об'єднання творчої молоді із вадами зору «Наш світ», музиканта, виконавця, продюсера Тараса Мільчаковського. Знай наших. Найкращий ефірний час на радіо «Поступ» для талановитих краян. Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли до війська ти ідеш, то не кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною. І на прощай раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною. І на прощання раз у раз махала хустиною. Їхав хлопець до війська, дівчина обіцяла, казала, буду тебе ждать, хустину дарувала. Пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає.
зелений гай, калина коло хати. Зустрічав солдата вояка, старенька його мати. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хостиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хостиною. Коли калина відцвіте, туди ламай калину. Коли із війська вже прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Знай наших. Найкращий ефірний час на Радіо Поступ для талановитих краян. Слухай радіо. Живи з поступом.